Сьогодні картина дня. Портрет Катерини Хованської і Катерини Хрущової 1773 року написання, і написав її Дмитро Левицький. Але коли він народився, прізвище його було зовсім не Левицький, від назви такого потужного царя тварин. Він його взяв пізніше, коли поїхав в Санкт-Петербург і став модним живописцем. А прізвище його в дитинстві було просте українське і козацьке – Ніс. А його тато був дуже відомим гравером. І тому хлопчик спочатку навчався в майстерні у свого тата, який робив гравюри для Київської лаври. Тому хлопчик отримав перші уроки малювання саме в майстерні свого тата. Далі він роздивлявся та бігав навколо Андріївської церкви, а саме там відбувалися розписи. І відомий на той час художник Антропов створював там живописні роботи. Він побачив дуже такого талановитого і спритного хлопчика і направив його в Академію мистецтв Санкт-Петербург. В тому самому Санкт-Петербурзі 1764 року, коли Левицький вже там був, Катерина ІІ під впливом французьких прогресивних філософів, ну і під тим, що вона взагалі сама то європейка була, німкеня за походженням, вирішила створити перший в Європі заклад для навчання дівчат. І що цікаво, в цьому інституті шляхетних дівчат, Смольному інституті, навчали дівчат не тільки гарним манерам або етикету. Їх навчали фізиці, хімії, алгебрі, астрономії, і вони мали знати аж три іноземні мови. Тож Катерина вирішила, що їй треба показати нову породу людей, як вона сама казала, і замовила Левицькому 7 портретів найкращих учениць Смольного інституту шляхетних дівчат. Той портрет подвійний двох Катюш, які ми з вами бачимо, якраз з цієї серії. Дівчата зображені не в якихось напищених позах, які ми звикли бачити парадні портрети 18 століття. Якраз саме Левицький – тонкий психолог, тонкий колорист і взагалі людина дуже тонкої душевної організації – відчув душі двох дівчат, які насправді мають лише 12 і 11 років. Тут ми бачимо сценку з театральної постановки, де одна дівчинка грає пастушка, Кола, який заграє до пастушки Нінетти. Дівчата з одного боку застигли в такій дуже характерній театральній позі, в яскравих театральних костюмах, дуже красивих вишитих, розшитих і стрічками, і різними тонкими прозорими тканинами. А разом з тим дитячість, тінейджерство нікуди не подінеш. І тому їх насправді живі погляди, живі взаємостосунки, емоції їх нікуди не приховати. І тому, завдячуючи Дмитру Левицькому, ми можемо з вами бачити веселих дівчат. Насправді, якщо б наших сучасниць перевдягнути такі костюми, можливо, вони так само б виглядали. Дмитро Левицький війшов своїми полотнами до скарбниці світового мистецтва. Він стоїть поряд з такими потужніми портретистами, британцями, як Рейнолдс і Гейнсборо. Але Академія мистецтв, коли він став вже старим і почав втрачати зір, на жаль, навіть не дала йому пенсійного забезпечення. Він тихо пішов з життя, але те, як він щиро від всієї душі оспівав 18 століття зі всіма його неймовірними кокетуваннями, театральними постановками. Так цього не міг зробити ніхто. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.